Минулої суботи стадіон «Авангард» у Тересві перетворився на дитяче містечко. Перші виступи на сцені, пізнавальні майстер-класи, атракціони та солодощі – все для того, щоб подарувати малечі радість початку літа і незабутні враження. Незважаючи на негоду, люди з сім'ями приїжджали до Тересви з усіх околиць. Кажуть, неймовірно скучили за такими приємними подіями. Тим більше у новоствореній громаді таке велелюдне святкування влаштували вперше. Таких заходів у нашому селі вже дуже давно не було. Я рахую, що це дуже було. Файна ідея, це дуже круто, бомбезно. Тут є дуже багато гарних, крутих атракціонів. Організували свято активістки жіночої громадської організації «Крила Тересви». Передусім організатори дійства привітали винуватців свята та їх батьків із Днем захисту дітей. Відзначили подяками керівників 9 закладів освіти громади, де навчаються 2,5 тисячі дітлахів. Свято для них, і кожен з них старається показати свою майстерність перед батьками, перед всіма нами. Зрештою, увагою глядачів заволоділи юні таланти громади. Близько 300 маленьких артистів виступили на сцені. Також для гостей дійства підготували розважальну анімаційну програму, лотерею з подарунками та безліч інших розваг. Ведучим програми був заслужений артист України, улюбленець закарпатської публіки Іван Пилипець. Помічницями організаторок на святі стали дівчатка в образі янголів. Ми сьогодні допомагаємо цьому святу, ми роздавали кульки, ми як елемент цього також свята. Дуже подобається, дуже яскраво. Діти дійсно раді такому святу. То дуже класно, що так придумали. Під час свята місцеві майстрині ділилися із малечею премудрощами улюблених справ – бісероплетіння, декоративно-ужиткового мистецтва, вчили малювати та виготовляти обереги. Показуємо майстер-клас, як робити різні браслетики. Діти собі набирають, вчаться, весело. Юні тересв'янці виставили організаторам найвищі оцінки. Кажуть, на святі не тільки розважалися, але й навчилися новому. Ми сьогодні ще навчили робити браслети, нам зробили аквагрим і ще ми навчилися ліпити з тіста. Все дуже вражаюче і класно. Свято подобається, хороше, запросили Пилипця, хорошого ведучого. Багато атракціонів, на яких можна погратися. Безплатну солодку вату можна поїсти. Організатори кажуть, дитяче свято – це лише початок, адже поставили собі за мету створити більше умов для розвитку і комфорту майбутнього громади. Діти – це наше майбутнє, наше щастя, наша ціль, мета – жити на цьому світі. Прагнемо і будемо йти до цієї цілі, щоб інфраструктура для дітей була більш розвинута. Отож, День захисту дітей у Тересві, попри примхи погоди, залишив по собі незабутні враження. Як запевняють організатори, попереду на менш цікаві акції та події для нового покоління громади.